герої нашої сьогоднішньої програми – добрі і дружні хлопці – брати Дмитрик і Андрійко. Дмитрик – старший. Він надзвичайно відповідально ставиться до свого молодшого братика. Любить, дбає і оберігає від усіляких негараздів. Хлопчикам просто необхідні батьки, адже лише в родині, серйозні не за віком після пережитих життєвих негараздів, вони стануть звичайними щасливими дітлахами. Також сьогодні ми продовжимо наші бесіди з директором Центру соціально-психологічної реабілітації дітей Світланою Миколаївною Клюйко. Тема розмови – як правильно побудувати родинні відносини між відчимом і дітьми, особливо дівчатками. Давайте знакомиться. Как тебя зовут? Меня Дима. Так, тебя Дима. А как твоего брата зовут? Андрей. Андрей. Дима и Андрей. А скажи, пожалуйста, а сколько вам лет? Мне 6,5. Так. Андрюша, тебе сколько? 5,5. Ух ты. Так, ты старший брат. Расскажи, пожалуйста, о своем брате, об Андрюшке. Расскажи, вот какой он, какой у него характер, что он любит делать, что вы любите вместе делать? Я конструктор играть. Пазл. Так, значит, Андрюша любит у нас конструктор, а ты любишь у нас пазлы. Я вижу, у вас тут очень много красивых, таких интересных машин. Любите машины? Да. Да. Да? Так, а какие больше, легковые или такие больше грузные? Больше грузные. Так, а кем хотите стать? Дим, кем хочешь стать? Пожарным. Пожарным, так. Андрюша, а ты? Милиционером. Милиционером, отлично. Полицейским уже, да, по-новому, полицейским. Вот мы говорили, да, что вы готовитесь к празднику. К какому празднику вы готовитесь? До 8 марта. Так, 8 марта. А чей это праздник? Не знаю. Ну, девочек, да? Нет, не, вы же девочек будете поздравлять. Значит, для девочек праздник. Угу. Да? А как вы готовились? Вы, наверное, что-то делали, какие-то подарки, да, для них? Угу. Так. И что это за подарок? Открытка. Открытка. А что же на этой открытке? Стихи. Стихи. Так, а вы стихи знаете? Андрюш, знаешь стихи? А ты, Дим? Знаю. Знаешь? Да. Да? А можешь рассказать? Mm-mm. Почему? Не хочешь? Mm-mm. Они просто очень стеснительные. На самом деле, что Дима, что Андрюша вызывают настолько позитивные эмоции и характеристики. Ну, есть такие детки, которые сразу раскрываются, эти, конечно, таятся, но все же потом проявляют свои эмоции и характер. Очень хорошие ребята, вот они действительно становятся таким примером, вот какие должны быть отношения между братьями. Димка, как старший, он лидер в их отношениях, он всегда ухаживает за Андрюшей, он знает, что он младше, что ему нужно уделить больше внимания, чем-то поделиться, либо... Ну вот он за ним ухаживает, смотрит как за маленькими. Андрюша, конечно, в свою очередь этим немножечко пользуется, но все равно у него тоже есть ответные такие же чувства к Диме. И вот за все время, которое они находятся у нас, никогда ни одной ссоры, ни одного конфликта, никогда ничего они не могли не поделить. Всегда вот мы ставим в пример их отношения, хотя дети маленькие, но вот... Чувствует себя уже как взрослая, что вот нужно стоять друг за дружку. По характеру, на самом деле, ласковые оба. Они, в принципе, очень похожи друг на друга. Добрые, мягкохарактерные такие. У них нет никакого злого умысла. Если дать какие-то задания, например, делать, они будут выполнять и очень ответственно к этому отнесутся. Ничего плохого про этих деток сказать не могу, и, конечно же, дети хорошие, и нам бы очень хотелось бы, чтобы они попали именно в хорошую семью, которая сможет дать им нужную им заботу, ласку, внимание и, конечно же, любовь, как к своим родным детям.
Вітаю, шановні друзі! В ефірі програма «Шукаю батьків» і ми в Центрі соціально-психологічної реабілітації дітей. Сьогодні наша співрозмовниця – директор Центру Світлана Миколаївна Клюйко. І говорити ми будемо про ситуацію, яка може скластися у будь-якій родині. Колись батьки розлучилися, мама знаходить нову любов. До родини приходить чоловік, який кохає жінку і який хоче відбудувати добрі відносини з дітьми. Як це зробити? Тому що вже діти призвичайлися до свого життя, до життя родини, до укладу родини. І тут з'являється нова людина. Що робити? Як вибудовувати відношення? Будемо дізнаватися просто зараз. Світлана Миколаївна, подія надзвичайна, так? Весілля, всі радіють, батьки закохані, так? Приходить новий батько, але через тиждень починаються проблеми, тому що нова людина, нові звички, можливо, потрібно призвичаїтися до того укладу родини, який вже є сталим, і зробити щось нове. Є дівчинка, донька, яка обожнює свою матусю, яка звикла до того, що вони з матір'ю подружки, вона улюблена донечка, і тут з'являється ще один член родини, який також потребує уваги, потребує спілкування. От що робити в цій ситуації дорослим людям? Тому що дитина, вона у такому, ну, можливо, і розпачі, тому що, ага, а що ж мені робити, я не можу зорієнтуватися. Це завдання батьків, так, зробити так, щоб і дитина зорієнтувалася, і новий член родини також увійшов в неї, ну, так, добре, спокійно увійшов. Я хочу цю проблему трошки звузити, тому що те, що є діти у жінки, яка одружується вдруге або починає жити громадянським шлюбом, ця проблема може бути різного плану для різних дітей. Як правило, у таких жінок є діти різного віку. Я хочу звузити проблему до того рівня, коли у мами є донька підліткового віку. Справа вся в тому, що останнім часом ми дуже часто зустрічаємося з тим, що коли мама одружується або просто приймає до себе на сумісне життя, скажімо так, сім'ю до себе приймає чоловіка, вона, як правило, не задумується над тим, як себе поведе дочка-підліток. В такому разі виникає дуже часто, коли мама над цим питанням не задумується, і десь були допущені певні помилки у відношеннях між молодими людьми. Як правило, це мама між 30 і 40 роками не задумується, це молода, достатньо молоді люди, вони не задумуються над тим, як може відреагувати донька-підліток. І зараз дуже часто виникає така проблема, коли донька-підліток говорить про те, що чоловік мами хотів її зґвалтувати, або ставиться до неї так, як до дорослої жінки, або у неї є таке побоювання того, що він може, у них можуть виникнути статеві відносини, і дівчина, щоб запобігти ці статеві відносини і розуміє, що це погано, вона, як правило, йде з дому. За тим, що вона йде з дому, на жаль, криються дуже великі проблеми. Більше того, я хочу сказати, що ця дівчина намагається створити свою сім'ю, бути абсолютно економічно незалежною, але, як правило, це несе дуже негативні наслідки. Мені б дуже хотілося, що молоді люди, які поєднують своє життя, і у житті, ну, як правило, це жінки, є діти, щоб молоді чоловіки пам'ятали про те, що вони не просто одружуються з жінкою, а що вони приходять в сім'ю, в якій є вже свої правила, вони обов'язково повинні знати про те, як жила ця сім'я, які були відносини між дітьми і мамами. Більше того, вони повинні пам'ятати, що у цих дітей ще є батько.
Нехай він не живе рядом поруч з сім'єю, але діти його можуть пам'ятати або хотіти його знати і хотіти з ним спілкуватись. Я думаю, що молодим чоловікам треба обов'язково до такого кроку поєднання своєї долі з жінкою, у якої є діти, підходити дуже зважено. Більше того, не робити це миттєво, не робити швидко, а обов'язково налагоджувати контакт з дітьми до того, коли вони вирішать все-таки жити однією сім'єю. Щоб не трапилося так, от дівчинка, вона може, ну це ж не обов'язково, там кожна людина буде от саме такі кроки робити щодо неї, от такі неприйнятні, так, з морального її точки зору. Але все ж таки у неї може скластися таке враження, так, що це можливо. Форма свого захисту. Більше того, як правило, потім, коли працюєш з такими дівчатами, то виникає питання, що цей відчим сподобався дівчині. І для того, щоб... Просто таким чином привертає до себе увагу. До себе увагу, так. Але справа в тому, що таке привернення уваги, воно дуже жорстоке. І воно, скажімо так, граничить із, ну, на законодавчому рівні. І більше того, можна говорити про різні питання, це вже пов'язані з законами, достатньо серйозні питання. Але дівчина цього не розуміє. І, як правило, ми знаємо, що дівчатам підліткового віку подобаються чоловіки набагато старші за них. І буває таке, і це, ну, достатньо великий відсоток, коли з'ясовується, що відчим просто як чоловік сподобався дівчині, але вона не знає, що робити. Вона не може, вона ж не може мамі сказати, що він мені подобається. Але навіть його такі дуже добрі наміри там їй зробити якийсь там комплімент, можливо, там десь її обняти просто як батько, просто її висловити своє таке добре ставлення, воно може закінчитися достатньо плачевно, скажімо так. Я думаю, що цим молодим чоловікам треба обов'язково бути дуже уважними, дуже обережними, і до такого кроку, як поєднання своєї долі з жінкою, якою є особливо дівчина-підліток, бути дуже уважним. І налагодити певні відносини до того, як почнеться сумісне проживання, так? І якісь правила, можливо, встановити. Обов'язково, а мамі треба бути дуже обережною. І захопившись коханням, новим коханням, не забувати, що в неї є дочка. І дочка все рівно буде схожою на матір, і поведінка буде матері, і певні слова будуть матері, і якісь там жести будуть. Я думаю, що цим мамам треба бути дуже обережними в стосунках, особливо, коли вдома дочка, особливо їхні стосунки між чоловіком і жінкою, вони повинні проявлятися в присутності дітей як батька і матері, а вже стосунки між чоловіком і жінкою якісь, то це вже повинні, я думаю, що найбільше всього не в присутності дитини. Дякую, Світлана Миколаївна. Родина – це таке маленьке суспільство, і правила життя в ньому встановлюєте ви самі. Я бажаю, щоб у вашому маленькому суспільстві все було добре, щоб воно було надзвичайно щасливим. А як його зробити щасливим, знаєте ви самі. А якщо виникають якісь питання, то можна звернутися до спеціалістів або ж подивитися нашу програму. Я прощаюся з вами до наступної зустрічі на телеканалі «Миколаїв» в нашому ефірі через тиждень. На все добре!